Заходять якось до господарського суду болгарин з кримінальним минулим, латвієць з прізвищем Іванов та київський бізнесмен і доводять, що арештовані після початку повномасштабного вторгнення частки в компаніях Віктора Медведчука вони, по суті, вкрали цілком законно. А ще юридично розносять Міністерство юстиції, Офіс Генпрокурора і СБУ. А ще розмазують одного з найбагатших нардепів країни Вадима Столара. Повільно, красиво, самовпевнено. А ще хутко починають будівництво в одному з найдорожчих місць Києва, там, де так і не зуміли його почати ні Медведчук, ні Столар. Давно мені хотілося почати якось отак от, по-марвелівськи. Ну і тим паче історія в нас сьогодні направду епічна. Вітаю! Ви дивитеся Bihus.info, я Макс, і сьогодні говоримо про те, що Україна воістину країна можливостей. Тут, наприклад, слідчі і прокурори можуть забути зробити свою роботу, навіть коли вона стосується арешту чогось, що колись належало Медведчуку. Тут можна забрати все, що погано лежить, особливо якщо це все колись належало Медведчуку і було арештоване. Ні. Мало би бути арештоване, так правильніше. І тут потім можна прийти в суд і довести, що забрав ти це все цілком законно. А держава сама винна, що така безпорадна. Само собою, ці можливості відкриваються не перед усіма. І оте тріо, з якого ми почали, навряд могло б самостійно і на слідство якось впливати, і переписувати щось на себе, і реєстраторів шукати. Але ж хтось таки зміг. Знаєте, якби я хотів проілюструвати цю епічну історію протистояння бізнесменів і правоохоронців якось мемно, то вийшло б щось отаке. Але ми серйозне медіа, а я вже старий для мемів, тож всідайтеся зручніше. Зараз дідо буде довго і з доказами розповідати про людей, які можуть спокійно переписати на себе майно найвідомішого державного зрадника країни, а потім довести, що так можна було. Про новий київський ЖК, і ні, це точно не буде рекламою, а ще про людину, чиє ім'я називати не можна. Хоча ні, якщо інколи і тихенько, то можна. Про Татарова. Про Олега Татарова. Якщо пейзаж видається вам знайомим, то ні, вам не здається, ви дійсно могли бачити його в нашому минулорічному випуску. Ну або ж ви часто буваєте на київських осокорках. Так чи інакше, зараз буде блок нагадування, тож послухайте. Трошки менше року тому я стояв приблизно на цьому ж місці і розповідав про одну з найзухваліших афер з усіх, які колись взагалі зустрічав. Згадуємо, літо 2022-го. Личаківський суд Львова методично арештовує активи екснардепа Віктора Медведчука і його найближчого оточення. Бо ж санкції, бо зрадники, бо було б максимально тупо дати їм і їхньому оточенню швидко скинути все своє майно і ніяк не поплатитися за імпорт руського міра в Україну. Так, під арештом серед усього іншого опиняються 3 київські компанії – Академклуб, Осокорки-7 і Оріст. В усіх 3 слідчі Державного бюро розслідувань знайшли частки Медведчука. Він там стирчав не напряму, це само собою, а через кіпрську компанію і угорського номінала. Цей кіпрсько-угорський тандем абсолютно точно представляв інтереси саме оточення Медведчука. Це не вигадки слідчих, це було доведено і в тому числі великою міжнародною групою журналістів. В цих компаніях в них були найбільші частки, хоча там були ще й інші співвласники. Це, зокрема, оточення соратника Медведчука і нардепа Вадима Столара, брат екс-нардепа Константіновського і Валерій Міщенко. Це той самий київський бізнесмен, про якого ми вже розповіли на початку. Займатися ці контори мали б будівництвом. Якщо конкретніше, мали намір забудувати 50 гектарів на березі Дніпра, які отримали в оренду. Намір мали, але так і не встигли нічого почати зводити. І от Личаківський суд Львова за матеріалами ДБР арештовує частки в цих компаніях. Резонно? Резонно. Справедливо?
Справедливо, от тільки сталася халепа, бо ухвала про арешт була, а ніякого арешту по факту не відбулося. Бо слідчі і прокурори з причин, що, схоже, назавжди лишаться покритими мороком таємничості, не сходили з ухвалою суду до державного реєстратора, щоб той вніс відомості про арешт в Держреєстр, і щоб ніхто більше нічого не зміг продати, перепродати чи переписати. А оскільки ніхто нікуди не сходив, то вже через пару місяців восени 2022-го в цих компаніях змінилися власники. Ви просто вдумайтесь, є фірми з частками Медведчука, і вони знаходяться під арештом. Ну, мали би знаходитися під арештом. І от хтось набирається нахабності аж настільки, що бере і тупо переписує їх на себе. Цим кимось був 28-річний Олександр Білявський з Херсонщини. Ось він. І це на нього переписали частки Медведчука. Хто цей Олександр? Оракуле, підкажи. Жартую, я в сервісі GetContact подивився. І там Білявський підписаний як Саша Охрана Столар. Я маю ще низку менш прямолінійних і значно більш складних для вуха доказів того, що Білявський виконував роль підставної особи Вадима Столара, а тому давайте просто приймемо це як факт. Виходить, Вадим Столар, ніжачись десь на лазуровому узбережжі Франції, міг подумати наступне. Медведчук вже все. Чому б не переписати його частки на себе? Саша, дружочек, іди сюди, кинь пістолет, бізнесменом будеш. План виглядав насправді ідеально, бо ж частки Столара там вже були, і таким чином їх можна було б суттєво розширити. Та побув Білявський бізнесменом геть недовго, якихось 2 місяці. В кінці 22-го його з компанії викинули так само різко, як туди і вписали. І у фірм з'явилися вже нові власники. Їхні плани виглядали грандіознішими, бо вони не лише відібрали в Сашка з Херсонщини колишні частки Медведчука. Вони викинули з позицій ще й Столара. Власником академклубу став громадянин Болгарії Петрос Тограмаджан. Ось він. Не певен, що Петрос знав про те, що він тепер солідний девелопер в Києві, бо ж він направду живе в Болгарії, в курортній її частині на острові Несебр. В інтернеті я познаходив кілька статей, що розповідають нам про кримінальне минуле Петроса і про його батька, який дуже любить Путіна. Так ось, на Петроса записали і частку Медведчука в компанії, і частку Столара. Красивий хід. Частку Медведчука в Осокорках 7 переписали з Білявського на латвійця з дуже латвійським іменем Вадим Іванов. Про його минуле я нічого не знайшов. Я взагалі нічого про нього знайти не зумів, окрім адреси реєстрації. І прописаний Іванов ось цих дуже максимально скромних апартаментах на околиці Риги. Ну і компанію Оріст київський бізнесмен Валерій Міщенко просто переписав на себе. Всю, на хіба та скромність. Отже, короткий проміжний підстоп. Була ухвала про арешт часток в компаніях. Була злочинна недбалість, або ж банальна забудькуватість, в останнє, я вірю, суттєво менше, але хто я такий, щоб судити слідчих і прокурорів, які, по суті, і прокохали цей арешт. Був бліцкриг Саші Охрани Столара, а далі з'явилося дивне міжнародне тріо, викинуло Столара звідусіль і все переписало на себе. Виходить, за короткий період державу нагнули двічі, хоча ні, тричі, але втретє вона вже впоралася без сторонньої допомоги. Бо ось цей ганебний недоарешт стосувався 3 фірм, а взагалі-то мав би 4. Про ще одну Вікторію слідчі чомусь взагалі забули, і до судової ухвали ця назва не потрапила. Хоча і розклад по власникам там такий же, Медведчуківська частка, і земля в неї в оренді там же, на тих же Осокорках. В результаті її так само на себе переписав Міщенко, і до неї ми ще повернемося в фінальному блоці. Поки ж закінчимо з судами. Власне, оцю всю історію про вкрадені з-під державного носа активи Медведчука ми розказали восени 23-го. Тоді ж припустили, та й насправді підтвердили через особисту розмову, що все це робилося в інтересах бізнесмена Міщенка. І всі оці громадяни Болгарії і Латвії не більше, ніж підстава. Ще припустили, що один окремо взятий бізнесмен Міщенко не подужав би витягнути таку зухвалу і не дуже безпечну аферу, а отже, за ним мав бути хтось ще. На роль цього хтось ще ідеально підходив заступник керівника ОП Олег Татаров. По-перше, хто б ще міг
Окей, гіпотетично міг вплинути на слідчих і прокурорів, щоб ті ще на старті забули доарештувати жирний актив. Людина, що має вплив на правоохоронні органи. В кого цього впливу найбільше? Так отож. По-друге, таке ж вже було. Так, вже була історія максимально схожа на цю, і там теж знайшлися сліди Татарова. Ви ж пам'ятаєте, що до ОП і після роботи в МВС Татаров був юристом в Укрбуді? Думаю, що так. Так ось, коли власника Укрбуду екснардепа Максима Микитася правоохоронці прийняли за ганебну квартирну аферу з Нацгвардією, а Татарова, який в цій афері теж світився, прийняти не змогли, активи Укрбуду почали розтягуватися наліво і направо. Так, наліво пішла земельна ділянка на київському академмістечку, на якій планував будуватися Укрбуд. Пішла наявно зліплену під це діло контору, в яку в якості власників записали тестя Олега Татарова і партнерку все того ж київського бізнесмена Міщенка. Яка несподіванка. Всі свої. Там тепер в результаті має бути житловий комплекс від девелоперської компанії Креатор Буд, власник якої в розмові зі мною розповів, що про цю ділянку і можливість будуватися там їм розказав ось цей товариш. Саркіс Саркісян теж працював на будівельному ринку і, судячи з фото, близько спілкувався і з Микитасем, і з Татаровим. Справедливе в нас було припущення? Мені здається, що більше ніж. Та наша історія додала трохи тонусу Офісу Генерального прокурора. Так, варто сумувати, що про цей встид з крадіжкою активів Медведчука вони дізналися від нас. Так, зі змісту пояснень третьої особи вбачається, що про проведення спірних реєстраційних дій стало відомо 29.08.2023 з запиту журналіста Бігус.Інфо особа 13. Але й так, варто порадіти, що все ж таки відреагували. Бо третя особа тут – це якраз Офіс Генпрокурора, а особа 13 – це я. А кажуть, що журналістика не працює. Неправда. Менше з тим, Офіс дізнався про біду і помчав до Міністерства юстиції, бо саме вони могли відкотити всі оці переписування компаній назад. І вже на початку жовтня Мін'юст задовольнив скаргу Офісу Генпрокурора і поскасовував всі оті реєстраційні дії, повернувши в компаніях все до того стану, в якому воно було на момент арешту. А далі це через суд почали оскаржувати болгарин то громаджан, латвієць Іванов і київський бізнесмен Міщенко. І був новий день, і був новий встид. Болгарин, латвієць і Міщенко через господарський суд Києва взялися оскаржувати отой наказ Мін'юсту про скасування реєстраційних дій. Долучитися до судового процесу намагався ще й Саша Охрана Столара Білявський, так ніби ще на щось сподівався, але його туди не допустили, чим підкреслили приниження заможного нардепа. І знаєте, що вирішив суд? Скасувати наказ Мін'юсту і, по суті, повернути компанії, що мали бути арештованими – Міщенку і компанії. Але дідько як? Кількома елегантними фінтами. По-перше, в суді довели, що Офіс Генпрокурора мав би знати про проблему з переписуванням ще до нашого сюжету. А отже, двомісячний термін з моменту, коли дізналися, до моменту, коли повинні були оскаржити через Мін'юст, було пропущено. По-друге, Мін'юст у своєму наказі посилався на прийнятий навесні 23-го року закон, який забороняв нотаріусам і держреєстраторам переписувати щось дотичне до підсанкційних осіб. Якщо санкції накладено, як в ситуації з Медведчуком, то нічого пов'язане з Медведчуком переписувати ні на кого не можна. Логічно? Логічно. От тільки болгарсько-латвійсько-українське тріо зауважило, що переписування компаній відбулося наприкінці 22-го, тобто до прийняття закону. Тобто реєстратор не міг відмовити в переписуванні. І тобто все законно. По-третє, суд ще раз присоромив слідчих і прокурорів. Мовляв, ви ж самі в реєстр інформацію про арешт не внесли, то чого ж ви хочете тепер? І по-четверте, і це моє улюблене, позивачам вдалося посіяти тінь сумніву в тому, що за кіпрською прокладкою справді стояв Медведчук. Мовляв, там же ніби в офіційних документах не написано, що нею володіє Медведчук. Не написано. Так чого ж домахуватися? Це тупо ящик Пандори насправді. Реєструй все на підставних осіб, проводь будь-які антидержавні і підривні заходи, отримуй санкції, але твої активи лишаться, бо твоє ж прізвище серед тих підставних осіб не фігурує. Класно? Класно. Ну і все. Суд постановив наказ Мін'юсту скасувати. А отже, контори мають повернутися до Тограмаджана, Іванова і Міщенка.
Останній взагалі часу, схоже, гаяти не любить і витратив цей рік на ще одну справу. Я обіцяв вже повернутися до 4-ї фірми з цієї ж обійми, про яку забули чомусь взагалі слідчі. Повертаюся. Основний актив тих 3 спірних контор – це оренда 40 гектарів тут, на березі Дніпра. За них роками йдуть судові спори, але то вже геть інша історія. Контори поки продовжують тримати цю землю в себе, і оцей запеклий бій за контроль над ними якраз і доводить цінність того активу. Що з тим всім добром буде після свіжого судового рішення – побачимо. А от що відбувається з ще одним чималим клаптем землі, що знаходиться в оренді у тої самої недоарештованої 4-ї контори, з якої так само стирчали вуха Медведчука, і яку так само під шумок переписав на себе Міщенко, можемо бачити вже ось. Так, це будівельний паркан. За ним дуже активно йде будівництво нового житлового комплексу. Настільки активно, що вже є окремий сайт, через який тут продають квартири. Продають дорого, але що ж ви хотіли? Берег Дніпра, тож все очікувано. Ось так виглядає майбутній проект. Будівництво стартувало зовсім нещодавно, але вже несеться дуже активно. Замовником будівництва виступає все та ж багатостраждальна, недоарештована контора, яку свого часу Міщенко записав на себе. Нині її знову переписали, і схоже, що на підконтрольну Міщенко особу, але це вже і не суть. А от забудовником виступає 3, 2, 1... Креатор Буд. Той самий Креатор Буд, який вже світився в історії з землею, Міщенком і оточенням Татарова. Страшенно хочеться голосно заволати щось в стилі «Але ж я казав!». Але знову ж таки, ми серйозне медіа, а я занадто дорослий для цього, тож мені лишається просто тяжко зітхнути. Ну і порадіти за удачливих бізнесменів. Крута схема, крутий хід, всіх нагнули, причому навіть не один раз. Бо з цим будівництвом все не слава Богу. Бачите, коли Вікторія отримувала ділянку в оренду, то цільовим призначенням було зведення соціально-громадського торговельного та розважального центру. Але ж хотілося житловий комплекс. Тому в 2023-му Вікторія, а по суті ж Міщенко, звернулися до Державного кадастрового реєстратора. Звернулися з проханням виправити технічну помилку в документах. Знаєте, яку технічну помилку вони хотіли виправити? Цільове, дідько, призначення земельної ділянки, так, щоб можна було будувати житловий комплекс. Реєстратор відмовив, що очікувано. За 2 дні компанія зробила ще одну спробу і та спроба була вдалою. Помилку виправили. Цільове призначення стало для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури. Кажу ж, унікальна країна. Країна можливостей. Геть немає ні сил, ні бажання робити якісь висновки. А які тут висновки? Лишається сподіватись хіба що на апеляцію, бо Офіс Генерального прокурора і Міністерство юстиції вже оскаржили рішення першої інстанції. Ну, але прогнози в мене, чесно кажучи, такі собі. На цьому це всі новини. Бережіть себе і тихого вечора.